Щодня декілька десятків рівнян приходить до приймальні громадської організації «Рівне разом» із проханнями про допомогу. Комусь потрібна консультація у сфері комунальних послуг, хтось скаржиться на мізерні пенсії чи на відповідні умови праці. У цих і не тільки ситуація, голова громадської організації Віктор Шакерзян разом із волонтерами намагаються допомогти. Я працював на заводах, а в мене пенсія мінімальна, 200. Я вважаю, це несправедливо. Я звернувся, я думаю, мені поможуть. Ну, газету я прочитав, там допомагає людям. От, допустимо, проїзд безкоштовно пенсіонерам відкрили, так що, думаю, варто спробувати. Дороги яма на ямі. Орлова, 46 банк і магазин радом. Поліцію визвав вже скільки місяців назад. Протокол составляв, я взяв сидів, підписали, мер ніяких не прийняли. Так і ями на місці. Сьогодні йдуть ями. Спасав вже жіночку в прошлому році. Чуєте? Три ямки зробили, з цих не поробили. При такій кількості звернень консультантам громадської приймальні «Рівне разом» доводиться опрацьовувати звернення до пізнього вечора, адже рівняни звертаються до громадської приймальні особисто, телефоном або через соцмережі та записуються на особистий прийом Віктора Шакерзяна. Ми враховуємо побажання людей, тому що є люди, які працюють, вони не можуть там в першій половині дня, вони можуть в другій половині дня. Ми намагаємось максимально підкоригувати графік, щоб було зручно для громадян. Юрист громадської приймальні Ольга Луцик каже, у рівнян виникають питання з різних галузей права, тому і підтримка різностороння – від консультування до складання звернень. Велика кількість звернень щодо асфальтного покриття саме в місті Рівного. Дуже велика кількість проблемних питань саме щодо недорахування стажу і нарахування відповідно визначення розміру пенсії. Надаємо консультації, що стосуються виконання рішень судів, порядку спадкування, якісь сімейні відносини. Дуже велика кількість саме по приватизації квартир, кімнат, субсидії, отримання субсидій. Окрім допомоги юристів та консультантів, голова громадської організації «Рівне разом» Віктор Шакерзян щотижня проводить особистий прийом громадян. Це є питання ті, що міська влада ніяким чином не хоче реагувати на їхні звернення, це є земельні ділянки, це є там, наприклад, комунпослуги. В свою чергу наші волонтери громадської організації допомагають писати правильні документи, правильно писати петиції і допомагають вирішити прості питання. Ми хочемо показати насправді, як може реагувати влада. Це є рівняни в першу чергу, і ми маємо їх зрозуміти і почути. Отримати безкоштовну правову допомогу та консультацію можна у громадській приймальні «Рівне разом» з понеділка по п'ятницю з 10 до 16 години за адресою вулиця Соборна, 13.